Ліворуч від Луцького залізничного вокзалу з десяток пасажирських автобусів. Практично усі рожищенські. Місце відстою. Саме так кермувальники звуть територію, на якій п'ють каву, обідають, дрімають, чекаючи наступного рейсу. У цих водіїв таке місце тут, перед вокзалом. В кого там 5 минут, в кого 15, в кого більше. Який графік кого? Водій Валентин возить людей з Рожища у Луцьк понад 15 років. Початкова зупинка, каже, на колишній Рожищенській автостанції, кінцева ж тут, поруч Луцького вокзалу. Та днями прозвучала інформація, що Валентину з колегами тут не місце. На залізничному вокзалі, коли люди приїжджають провести своїх родичів, посадити на поїзд, чи зустрічають з поїзда, немає де припаркуватися автомобілем взагалі. Заставлено все цими автобусами, Рожищем і так далі, і так далі. Те, що автобуси поруч вокзалу заважають, підтверджують водії легкових авто. Мені здається, що завжди тут якісь проблеми є з тим. На те, що тут вокзал, то місця мало. Мало. Що заважає? Може автобуси ці, що тут стоять? Теж один з варіантів. Особливо так, як вони моментами паркуються, то сьогодні ви прийшли, вони ще якось по-людськи стоять. Змінити місце відстою, каже Валентин, водіям не проблема. А ось в пасажирів така ідея, додають інші маршрутники, вже викликає обурення. Вже ці люди привикли сюди їздити. А тут хто буде їздити? Те саме, що на город вивезти, поставити когось і там будку якусь і туди, хто туди буде їздити? Щоправда, простоявши на зупинці зо 30 хвилин, ми не зустріли жодної людини, яка б сіла в Рожищенську маршрутку. На захист водіїв автобусів стала лише ця жінка. Я за те, щоб була. Тим часом водії продовжують говорити своє. Обласна лікарня, звичайно, люди з'їжджаються зі всіх сіл. То звичайно, що їм буде вигідніше їхати з нами чи пересідати десь на автостанцію, куди закинуть, чи ще кудись. Чи на лісництво, чи там час і гроші. Та витрачати час та гроші на пересадки, переконують, в міськраді не потрібно буде. Маршрутникам достатньо просто змінити своє місце відстою на території неподалік вокзалу, поруч автостанції номер 1. У нас існує нормальний перехід з автостанції до ЖД вокзалу, і вони мають виконувати закон їхати тільки на С1, де в нас купа ще відносно парку в місті, там є куди їм заїжджати, є де відстоюватись, де спеціально для того відведена територія. Водій Валентин переконує, припаркувати автобус там ніде. Ви були на автостанції? Де там відстой? Хай зроблять нам нормальне місце, без всяких там стоянок, машин. Та у Луцькраді налаштовані рішуче. Приміські та міжміські автобуси відстоювати біля вокзалу не будуть. Знайти їм нове місце посадовці мерії обіцяють вже до кінця місяця. Коли ж ті звільнять територію, поруч вокзалу облаштують платну парковку. Щоправда, безплатно автомобіль там зможе стояти лише до 30 хвилин. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.